І зараз на прямому зв'язку із нами перший заступник голови Львівської ОВА Андрій Годик. Вітаємо вас в ефірі марафону «Єдині новини». Чи є оновлені дані щодо потерпілих, руйнувань, яких сьогодні зазнало місто через російський обстріл? Вітаю вас. На превеликий жаль, дійсно, кількість потерпілих від сьогоднішньої кривавої ранкової атаки зростає. Станом на сьогодні, на цю хвилину, у нас залишається 7 загиблих, з них 3 дітей. Найменшій дитині було 7 років. По потерпілих, по поранених, на даний момент звернулися медичної допомоги 53 особи. Їм надається медична допомога в залежності від рівня складності. Найменшій дитині, яка зазнала пошкоджень, 6 років. Найбільша кількість пошкоджень – це є осколкові, оскільки дійсно велика кількість вікон були вибиті ударною хвилею, як наслідок були поранені наші мешканці. Продовжуються аварійно-пошукові роботи. Не питати більше нічого? По об'єкту. Тому маємо надію, що ще хтось під завалами є, і він живий, перш за все. Дякую, пане Андрію. З нами наживо зі Львова був Андрій Годик, перший заступник голови Львівської ОВА. І ми якраз говорили про наслідки ранкової атаки на місто і про те, як взагалі оговтується місто.